Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. І зараз ми говоримо так про те, що в Україні відновили купівлю та продаж нерухомості. Про роботу державних реєстрів наразі говоримо з приватним нотаріусом міста Дніпро. Тетяна Райська сьогодні в наших гостях. Я вас вітаю. Ну що, пані Тетяна, давайте почнемо з того, так нагадаємо, які є реєстри. Нотаріуси працюють дуже з багатьма реєстрами. Це реєстр бланків, реєстр довіреностей, спадковий реєстр, реєстр речових прав на нерухоме майно, це той самий реєстр нерухомості, як його називають, реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Маємо ми доступ до реєстру записів актів цивільного стану, маємо доступ до реєстру боржників. Ну, на жаль, з 24 лютого всі ці реєстри було відключено. Які реєстри наразі запрацювали? Згодом з початку березня почали відновлювати свою роботу реєстр бланків та реєстр довіреностей. Потім розпочалося підключення до спадкового реєстру. Відновили нам доступ до реєстру обтяжень рухомого майна. Частково було відновлено доступ до реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. І наразі з виходом постанови 480 від 19 квітня 2022 року, вона набула чинності трохи пізніше, 28 квітня 2022 року, ця постанова вже регламентувала, як саме буде працювати реєстр нерухомого майна, ще там є питання стосовно реєстру юридичних осіб, і регламентувала, які дії дозволені, які заборонені в цих реєстрах, та як нотаріусам отримати доступ до цих реєстрів. Перш ніж прийдемо до подробиць, у цілому, як так неробота застій цих реєстрів вплинула на, ну, наприклад, ринок на нерухомості України? Ну, якщо ми говоримо саме про реєстр нерухомості, реєстр речових прав на нерухоме майно, то з моменту його відключення, як такового ринку щодо відчуження нерухомості, його бути не могло. Тобто, навіть якщо були люди, які хотіли щось відчужити, продати, подарувати це майно, чи в іпотеку його передати, і були покупці цього майна, то посвідчити такий договір у нотаріуса вони змоги не мали. Тому що нотаріус під час посвідчення таких договорів, він здійснює дуже багато перевірок, не тільки в реєстрі речових прав, там дуже багато специфічних перевірок, але саме з реєстром речових прав пов'язана перевірка, чи є майно у заставі, чи є активи продавця у арешті. І після посвідчення такого договору, також безпосередньо через реєстр речових прав, нотаріус здійснює реєстрацію вже за покупцем його права власності. Тобто ні здійснити перевірки, не провести реєстрацію, нотаріус такої змоги не мав. Тобто наразі купівля та продаж нерухомості відновлена? Вона відновлюється поступово. Перше підключення до реєстру цього, до нерухомості, відбулося вже у п'ятницю, ось минулу. Перший список нотаріусів, які подавалися на підключення до реєстру, отримали доступ саме в п'ятницю. Ось так. Але чи є якісь там зміни або обмеження в роботі? Є зміни та обмеження стосовно дій, які ми вчиняємо. Наприклад, якщо ми говоримо саме про нерухомість, про відчуження нерухомості, то заборонено відчужувати об'єкти нерухомості у адміністративно-територіальних одиницях, які наразі, де наразі відключені всі реєстри, і у цих адміністративно-територіальних одиницях відбуваються активні бойові дії. Це є затверджений перелік Кабінету міністрів, які це самі адміністративно-територіальні одиниці. Там цінне майно відчужувати заборонено, навіть якщо є доступ до реєстру. Заборонено наразі відчужувачу майна. Це продавець, дарувальник, це відчужувач. Приймати участь, так скажемо, у правочині через представника, тобто довіреності від продавців, від дарувальників наразі ми не приймаємо. Це не залежить від того, коли ці довіреності були оформлені, до 24 лютого чи після. Але ось така норма зараз діє, не може продавець бути за довіреністю. Це не стосується, наприклад, покупця також, обдарованого. Вони можуть видавати довіреності, їхати у своїх справах, і за них такі правочини можуть підписувати їх представники. Тобто наразі взагалі довіреність не працює? На відчуження не працює, на придбання і ще на багато дій довіреність залишилася. Дуже багато було новин, що все, довіреність ми ніхто не приймаємо. Це обмеження стосується тільки відчуження. Які ще є зміни законодавства так для продавців та покупців? Така зміна ще є, вона і
стосується покупців і продавців, тобто тих покупців, які у майбутньому будуть продавцями, зараз наразі неможливо придбати якесь нерухоме майно і відчужити раніше, ніж спливе місяць з моменту придбання цього майна. Цю норму ввели, наскільки мені відомо, щоб обмежити можливість якихось шахрайських дій, щоб люди щось купували, швиденько перевідчужували це майно. Такий от срок наразі зазначили, що один місяць. І також зазнали зміни територіальність, за якою працюємо ми як нотаріуси у разі посвідчення договорів щодо відчуження. Раніше ми посвідчували такі правочини, якщо майно знаходилось у місті Дніпро. Це, наприклад, на моєму прикладі, я нотаріус, у мене нотаріальний округ Дніпровський міський, тобто я працюю за місто Дніпро. І ми посвідчували договори за місце знаходження майна у місті Дніпро, або якщо реєстрація місця проживання однієї зі сторін, чи місце реєстрації, якщо чи юридична особа була у місті Дніпро. Наразі можливість відчуження тільки за місце знаходження майна. Тобто, якщо у нас майно знаходиться, наприклад, десь у Дніпропетровській області, але хтось із сторін має зареєстроване місце проживання чи реєстрації у Дніпрі, то ми такі правочини не посвідчуємо. Розуміло. Чи є, можливо, ще якісь такі сюрпризи, які ніхто не чекав, не очікував, які наразі так заважають працювати нотаріусом? Ну, найбільший сюрприз – це були саме довіреності, тому що за цей період, поки реєстри не працювали, і наш законодавець думав, як їх правильно запустити, як це буде безпечніше, за березень та квітень люди, які їхали, вони дуже багато зробили цих довіреностей, і вони мали на меті у подальшому, можливо, це майно відчужувати, коли така можливість буде. Зараз можливість з'явилася, але довіреності, по суті, вони не працюють. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а чи можуть, наприклад, наразі забрати там нерухомість через кредит? Так, це забрати нерухомість через кредит, це називається задоволення вимог. Ну, так, я для себе більше це прояснила, якщо я правильно зрозуміла. Є норма, яка була у постанові цій 480-й зазначена, але була ще раніше. У березні були прийняті закон про внесення змін до податкового кодексу та інших законодавчих актів. Здається, 15 березня був цей закон. І цими двома нормами обмежили можливість відчужувати, ось забирати, так як ви кажете, майно за кредит, нерухоме майно у фізичної особи, яка його передала в іпотеку за споживчим кредитом. Але у тому ж податковому кодексі, от, який внесли зміни цим законом, є така оговорка, що ця норма не поширюється на майно, яке буде наразі, от вже з початку відкриття реєстру, передаватися в іпотеку. Тобто, якщо цей договір іпотеки був до 24 лютого, то таке майно, нерухоме майно, яке було фізичною особою передано в іпотеку за споживчим кредитом, воно не має змоги наразі відчужуватись, поки діє воєнний стан, і ще 30 днів, здається, після припинення воєнного стану. Але якщо зараз свідомо людина йде і оформлює такі іпотечні відносини, то це майно вже окремо. Цікаво. Як взагалі багато наразі нотаріусів працюють і як давно вони почали? Ну, давайте говорити про наш регіон, так? Так. Ну, якоїсь статистики в мене нема, я можу тільки судити через спілкування так, з колегами. Ну, дефіциту нотаріусів точно немає. Є колеги, які поїхали за територію міста чи країни, як і інші наші громадяни, але дуже багато залишилися наразі на робочих місцях. Є такі, що не припиняли свою роботу, можливо, ні на день. У нас декілька днів був такий стан шоку у всіх і від відключення реєстрів, тобто ми ще не розуміли, як нам взагалі, що нам робити в цих нових умовах, але вже з початку березня дуже багато вийшли на свої робочі місця, почали робити якісь заяви, які потрібні було громадянам, довіреності, згодом заповіти. І навіть було створено по всій території України спеціальну програму пошуку нотаріусів, які працюються не тільки у місті Дніпро, а й по всій Україні. І телеграм-канал навіть якийсь є, де можна прописати регіон, де потрібен нотаріус, і тобі цілий список видається з контактами, з телефонами, що громадяни вільно можуть знайти нотаріуса в зручному для них місті, в потрібному місці. А яка наразі послуга найпопулярніша у нотаріусів?
Оформлення чого? З початку березня це були заяви на виїзд, тому що всі вивозили, рятували своїх діточок. Це було саме так популярне, якщо можна так сказати, нотаріальна дія. Потім почали робити довірності та заповіти. Люди і йшли воювати, і їхали з країни. Вони хотіли якось своїм майном розпорядитися, чи на випадок смерті, чи на випадок їх відсутності. Щодо нерухомості, дзвінки є, але щоб було дуже багато бажаючих вчиняти якісь дії з нерухомим майном, то такого потоку людей зараз немає. То все ж трохи люди бояться продавати або купувати наразі нерухомість у місті Дніпро. Тут я вам не прокоментую, це більш, напевно, питання так для фахівців, які саме на ринку працюють, нерухомості. Але як мені відомо, як мені вони розповідали, що ті, хто хочуть продати, їх більше. Ага, ось так. А також ще одне питання щодо реєстрів. Лишилися ще такі реєстри, які наразі закриті, і нотаріусам незручно без них працювати. Ну, вони не є необхідні, але вони ще закриті. Напевно, реєстр нерухомого майна – це останній реєстр, якого ми чекали. Під час будь-яких дій з нерухомістю ми дуже багато реєстрів використовуємо. І довіреності реєстр, і бланків, і реєстр РАЦ, і реєстр боржників. Наразі всі вони працюють. Зрозуміло. І останнє, хочеться запитати, чи є якісь зміни щодо так прийняття спадщини та якісь проблеми, бо наразі це ж… Все ще актуальне питання, як і завжди. Так, прийняття спадщини багатьох хвилює. Да, це основне те, що змінилося з 24 лютого, то на початку березня була постанова прийнята щодо того, що строк про прийняття спадщини, який був встановлений законодавством, цивільним кодексом, 6 місяців, цей строк було заморожено. Тобто наразі на період дії воєнного стану шестимісячний строк прийняття та відмови від спадщини, він зупинився і відновиться він після закінчення воєнного стану. Але, як кажуть самі законодавці, можливо, ця норма буде змінена, тому що, на жаль, ми не знаємо, як довго ми будемо жити у такому стані, у воєнному стані, а людям все ж потрібно оформлювати якось своє майно, отримувати, можливо, вони хочуть його отримати, відчужити і поїхати. Над цією нормою зараз працюють, але наразі шестимісячний строк в нас заморожений, якщо 6 місяців на початок введення воєнного стану не закінчилися, то людям потрібно буде чекати. В принципі, зараз частенько приймаються так, закони, змінюється законодавство для спадщини та реєстрів. Змінюється десь 2 тижні, місяць, приймаються якісь нові норми. Ми всі знаходимося трохи у шоковому стані, всі наші органи, які працюють і намагаються якось полегшити життя, які виносять постанови Кабінет міністрів, Верховна Рада, які приймають закони, вони намагаються і дати можливість реалізувати права з громадянам України. І у той самий час вони боються, щоб не було якихось порушень цих прав. Тому вони дуже обережно, виважено приймають кожну норму. І зі спливом часу, коли, можливо, ситуація змінюється, покращується, вони норми теж змінюють, щоб у людей було більш можливостей діяти. Тобто бояться, що може бути якесь підґрунтя для шахрайства? Може бути зловживання так цими нормами, шахрайством. Саме через ці побоювання, ось саме реєстр нерухомого майна та реєстр юридичних осіб, тому що у нас частки у статутному капіталі, це теж цінне майно. Ці реєстри були закриті і не було можливості ні відчужувати нерухоме майно, ні відчужувати частки у статутному капіталі. Зрозуміло. Ну що, я дуже дякую, що до нас завітали. Дякую вам, що запросили. Наші гості сьогодні була Тетяна Райська, приватний нотаріус міста Дніпро. Говорили про те, що в Україні відновили купівлю та продаж нерухомості, власне, про роботу державних реєстрів. Також хочу анонсувати наші завтрашні прес-конференції. Завтра об 11:15 ми поговоримо про те, що наразі так змінилися умови виїзду за кордон з тваринами. Як вони змінилися, завтра ми поговоримо про це з експерткою з туризму. А о 12:15 ми поговоримо про те,
Як же волонтеру оформити статус, власне, такий на роботі, аби зараз заробітна плата залишалася, або хоча б робоче місце залишалося? Якщо ви бажаєте запропонувати вашу тему, так, для наших ефірів, або ж задати питання по цим конкретним темам, які ми анонсували, наразі на екрані ви побачите наші соціальні мережі, номер телефону прес-центру, дзвоніть нам та пишіть, будемо раді вас почути та власне, почути ваші побажання. З вами була Анна Гробанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.